всім доброго дня. Сьогодні ми говоримо про саме призначення субсидій населеній області. І наш сьогоднішній спікер – це заступник директора департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Юрій Пів. Запрошую, будь ласка, розпочинемо. Шановні колеги, будемо говорити, бо ми разом працюємо для наших мешканців Буковини, завершується епопея з першим роком призначення субсидій по нових правилах, коли значно зросла кількість сімей, яка потребує допомоги від держави на сплату житлово-комунальних послуг. В Чернівецькій області на сьогоднішній день звернулося 129 тисяч сімей. А отримали вже субсидії, їм призначено майже 124 тисячі. Десь 5 тисяч ще не отримано, 96% оброблених документів. Ще десь місяць тому процент обробки сягав всього 85, бо не встигали. Кожен день приходили в січні місяці по 100, 200, 250 людей у районах Чернівецької, Чернівці, в районах міста Чернівці, бо тут найбільша кількість людей, які потребують допомоги від держави. Тепер виявилась ситуація, коли треба людям повідомити про ці цифри, які людина має сплачувати, обов'язкову частку, і розмір сум, який допомагає держава по кожному призначенню. І отут у нас вийшла затримка, і тільки на минулому тижні вона була вирішена, бо райони міста Чернівці отримали кошти на конверти, десь в районі 15-20 тисяч, на конверти, щоб відправити повідомлення людям, які подавали заяви на субсидії. В районах там трошки інша ситуація, бо в містах, де великі такі міста, як Вашківці чи районні центри, там люди самі приходять до управління і отримують відповідні повідомлення. А в селах є соціальні працівники, які значно зменшують навантаження на наших працівників і швидко допомагають своїм сусідям, близьким, тим, хто проживає поруч з нами. Це фактично наші помічники, і вони працюють разом на те, щоб всім було краще. На сьогодні я зроблю такий коротенький відступ про те, що ми говорили перед цим, що на сьогодні утворюються громади, які мають своє фінансування. І раніше при всіх сільських радах на утриманні був соціальний працівник, який ввів цю роботу. Громади мають не забувати про це і навіть поширювати можливості в наданні як соціальних послуг, так мають допомагати поздоровленні дітей, допомозі найменш захищеним верствам населення у вигляді аналогічному нашій комплексній програмі «Турбота», яка існує при обласному бюджеті, при обласній раді, обласній адміністрації. В районах є відповідні програми, і кожна громада має також мати свій такий резерв, щоб допомагати своїм мешканцям, бо це фактично такі анклави, які утворюються серед районів, вони мають своє фінансування і мають залучатися до роботи із своїми представниками, здійснюючи ті послуги, які раніше робилися за допомогою районного бюджету і всіх інших можливостей, які були у районного управління праці і територіального центру. Наразі в Чернівцях ця ситуація приходить до того моменту, коли зменшилась значно кількість людей, які приходять за субсидіями. Якщо ви зараз з'явитесь в кожному із великих управлінь, таких як Шевченківське і Першотравневе, ви побачите, що того натовпу нема. Хіба що, може, в якийсь визначений момент може з'явитися. І ті люди, які сиділи на прийомі, зараз перекинуті на те, щоб призначати субсидії і швидко подолати оті 5 тисяч, які ще не оброблені. Коли вони будуть оброблені і люди отримують повідомлення, то тоді можна сказати, що ця компанія підійшла під кінець у цьому році.
Що робити тим людям, які ще не отримали повідомлення, вже лютий місяць? По телебаченню і в засобах масової інформації друкованих я повідомляю, якщо доходи невеликі, сплачуйте невелику суму в розмірі 200 гривень, там 100 гривень на опалення і 100 гривень розбити на всі інші житлово-комунальні послуги. Якщо дохід сім'ї десь по 2,5 тисячі десь в цьому районі, то десь в районі 500 гривень витрачайте на такі речі, а якщо більший доход, то там треба більше витрачати і не... Бо там, коли ви отримаєте цей листочок з повідомленням, потім проведете остаточні розрахунки, і ви приблизно будете правильно виплачувати ці суми, про які я говорив. Але краще мати реальну суму, щоб вже чітко знати, скільки переплачено, скільки недоплачено. Із таких речей, які виникають проблемні до сих пір, це ОСББ і кооперативні будинки. Там трошки нестандартна ситуація. Загальний лічильник на будинок. Є окремі лічильники, інколи нема окремих лічильників. Люди, які отримують повідомлення на субсидії, як правило, в системі, де у них газ і індивідуальне опалення, мають великі переплати. І вони перестають платити за світло, воду і житлово-комунальні послуги, вважаючи, що ця переплата в них існує всередині ОСББ, і ОСББ якось розбереться само з цими грошима. Ні. Ці всі рахуночки є індивідуальні, і ОСББ не знає, як заплатити за світло, бо в нього нема цих живих коштів, за воду і за газ. Ще раз повторю для всіх мешканців, що обов'язкову частку сплати за світло, воду і квартирну платню треба проплачувати, бо там нема ніяких накопичень. В системі газу при теплій зимі вони існують і достатньо великі, і там можливі такі моменти, коли можна протриматись на тій переплаті, не сплачуючи декілька місяців навіть обов'язкову частку. Але виникають ще такі ситуації, коли люди починають. Мені якось було, наприклад, коли мені обов'язкова частка складає приблизно 300 гривень, а держава заплачує 3 тисячі, то все-таки я вважаю, що може і 300 гривень ці треба заплатити, бо допомога надзвичайно потужна з боку держави. Але ситуації бувають різні, і стан сімейний у кожного різний. Надзвичайно складно зараз людям, і люди намагаються зекономити кожну копійку. На сьогодні система дійсно при переплаті дозволяє не сплачувати ту обов'язкову частку, коли є ця переплата, а її треба дуже уважно рахувати, бо досить швидко при холодному місяці, такому як був січень, можна вийти в мінуси, і до вас прийдуть з проханням відключити газове опалення чи подачу води. Будьте обережні і рахуйте уважно все, що у вас є на ваших кожному індивідуальному рахунку. Так, я вам скажу, що в цілому система виявилась така, що вона таки допомогла більшій кількості людей. І тим людям, які мали надзвичайно маленькі доходи, невелике житло, вона допомогла в тому, що їхня обов'язкова частка була досить маленькою. Це в десятки гривень. Могла сказати 40, 50, 60 гривень плати за всі житлово-комунальні послуги в межах нормспоживання. Допомогла сильно великим сім'ям з індивідуальним опаленням у великих будинках. Там суми субсидій, ті, що я приводив, по 3, 4, 5 і більше тисяч. Найгірше виявилось для тих сімей, які великі і проживають в маленьких будинках. Тут розміри субсидій були недостатньо великі, бо орієнтиром призначення субсидії, крім доходів людини, є площа, на якій проживає сім'я. І якщо на сім'ю із 5 людей має бути площа в межах всіх тих норм 90 метрів, а сім'я проживає в 30 метрах, то розраховується субсидія із 300 метрів. Впродовж цієї річної епопеї призначення субсидій кожні 2 місяці мінялись
робилися зміни до постанови Кабінету міністрів про систему нарахування субсидій. Всі вони робились на користь людей. Спочатку зняли такі, як види доходів, депозити, зняли урахування доходів людей, які приймають участь в антитерористичній операції, ввели нові коефіцієнти по нормам газоотримання. В жовтні місяці десь досить значна допомога людям, які проживають в одно- і двохповерхових будинках, де дійсно трошки холодніше, ніж в багатоповерхових будинках. І це спрацювало. Великі залишки залишились цього року. Але це пов'язано, по-перше, з теплою зимою, по-друге, все-таки абсолютно раціонального підрахунку не може бути. Я виступав того тижня по радіо і зверталася жінка, яка живе в кутовому приміщенні на вулиці Гоголя і Головна, то там дійсно обдувається з усіх боків. Це, але будинок чотирьохповерховий, коефіцієнт, що для першого, що для останнього поверху, що для третього і другого – 0,607. Якщо норма положена вам там по розрахунках 500 кубів, то в даному випадку з коефіцієнтом 0,6 це буде 300 кубів, і цих кубів жінці не вистачає. Це говорить про те, що абсолютно ідеальних законів не буває, і хтось менше страждає, хтось більше. Постраждали, ну в якому відносно постраждали люди, які мають великі доходи і можливості мають для отримання субсидій. Таких людей також була значна кількість, у яких обов'язкова частка складала десь приблизно 3-3,5 тисячі треба сплачувати і призначала ще субсидія в розмірі 1,5 тисячі, бо норми витрат на такий будинок складали 5 тисяч. Так. Страхи з приводу штрафних санкцій за неточні розміри субсидій. Ну, як ми бачимо, вони виявилися перебільшеними, бо людям треба було повідомляти в кінці кінців не розмір доходу, а тільки місце отримання доходу і все. Якщо людина має пенсію, роботу і ще підробляє, вона тричі вказувалась у декларації з відповідними місцями, пенсійний фонд, основна робота і там вищий учбовий заклад, де вона отримує зарплату, а фіскальні органи визначали самі зарплати. Тут помилок не може бути. Зараз, секундочку. Я прес-конференцію даю. Збився. Я говорив. Ну, що повідомляли буде не розмір, а місце доходу. Про місце доходу. Да. Тепер мені повідомляючи через Міністерство фінансів вийшов документ, такий чи повідомлення звідти, що зараз будуть перевірятися правильність призначення субсидій. Я ще не бачив розробок нашого міністерства по цьому, але це надзвичайно складний процес. У нас було залучено приблизно в 3 рази більше людей, ніж займалися звичайно в системі субсидій. І ці люди працювали з 8 до 8. Перевірити – це теж сама робота. Очевидно, перевірка буде робитись якась вибіркова. І будуть перевірятися доходи. Це не нас, це перевірка державних фіскальних органів. Мені важко сказати, як вона буде, але мені дзвонять, чи будуть такі перевірки, чи будуть якісь штрафні. Бояться люди. Ну, відповідаємо ми за призначення. Відповідаємо ми за призначення і тут. Я вам скажу ще таку річ, що всі наші досвідчені працівники, вони дуже обережно призначали складні види субсидій і не завжди йшли на зустріч людині тільки з підтвердженням документів, бо вони мають хороший досвід минулих перевірок, минає рік і треба буде відповідати за кожну цифру. Не буває ідеальних призначень. Я впевнений, що десь є якісь помилки, але в цілому я думаю, що система витримала цю річ і
всі розміри похибок будуть в межах таких нормальних припущень. Що ще можна сказати про... І чи допомогла ця субсидія взагалі в державі? Тут трошки є протиріччя. Я вам скажу, що з одного боку середня сім'я, яка зробила собі опалення тверде, котли на твердому паленні, вони отримували допомогу у вигляді субсидій на тверде паливо і скраплений газ, вона незначна, десь приблизно складає 200 гривень в місяць. Люди, які мають центральне опалення, в середньому 500, 600 гривень, 700 гривень отримували субсидії. Люди, які мають індивідуальне газове опалення, мали такі великі розміри, про які ми говорили. Тут трошки вийшло протиріччя. Чи спрацювала ще система оцих займів, які були в банках державного спрямування? Ощадбанк, Газбанк і Укрексімбанк. До речі, вона буде продовжуватись. Ця програма, і люди, які мають субсидії, можуть все одно взяти кредити і використати їх на тепло укріплення свого приміщення, в тому числі на газовий котел. Бо найбільш дальновидні, все-таки, не дивлячись на цей рік, коли допомога була більша по системі газового постачання, все одно розуміють, що перспектива все-таки за більш раціональними методами опалення. І цей кредит можна буде десь з березня продовжувати брати. Там ще розробляється ці в банках документація і готуються банки до цього, щоб все-таки люди все одно переходили від газових нагрівачів до системи опалення через брикети і інші засоби, там як дрова, вугілля. Чи дає це позитив? Дає. На сьогодні ефективність опалення набагато краща. Я в момент холоду в січні місяці купував ці євродрова. Я вам скажу, що така ефективна штука і коштує відносно копійки по зрівнянню з газом. Але я купував, тому що в мене нема субсидії. Ті люди, які мають субсидії, їм нема сенсу було такі речі робити. Але в цілому, на перспективу, треба думати не на цей рік і не на наступний рік, коли ще держава буде підтримувати, але великі будинки в сільській місцевості, в пригородах Чернівців мають все одно переходити на інші види опалення, бо газ не буде дешевший, ніж він зараз є. Бо зараз вже такі падіння газу в світі, то я думаю, падіння цін це зупиниться і десь буде ціна, яка буде неконкурентна по зрівнянню з твердим паливом іншого типу. Так, ну що, зиму таки перезимували, тут щось позитивне маю сказати, зиму перезимували і сподіваюся, що з наступного квітня, який наближається, там буде автоматичний перерахунок всім членам, всім домогосподарствам, які мають субсидії. Їм перерахують, подадуть вони заяву чи не подадуть заяву. Доходи, от якраз про доходи треба добре подумати, бо кількість людей всередині сімей то домогосподарство повідомляють, бо це напряму впливає за один місяць. А от кількість доходів, якщо в сім'ї зменшився доход, ну все одно ми визначимо цю річ. Людина все-таки має десь повідомити, якщо інша робота знайшлась у неї, бо ці перевірки, додаткова робота. Якщо людина втратила роботу, щоб не задавати клопоту, то ми би не шукали ті вигляди робіт, не подавали в запит Державну фіскальну службу. Я думаю, що не завадить заява, але це ще до квітня є час, і ми подивимося, що скаже нам міністерство, чи робити автоматично, і шукати, що там той вид доходу став нульовий, і його виключати, чи все-таки отримати від людей. Ми подумаємо ще над цим. Я думаю, що я так буду підводити рисочку, а далі всі питання, які виникають у вас, ви мені задавайте, а я постараюся відповісти в
межах того, що знає. А тут ще є достатньо велика кількість невизначених ситуацій. Давайте попробуємо поговорити. Що? Давайте. Юрій Юрійович, скажіть, будь ласка, оце ви щойно сказали про автоматичне чи неавтоматичне призначення субсидій з квітня місяця. Чи маєте ви на увазі також те, тому що у нас лунали дзвінки телефонні, не письмові звернення, але телефонні дзвінки, значить, запитання не такими, щоб ми дізналися у фахівців, відповідно, один з найголовніших перед нами, що люди отримували повідомлення про субсидії, про розмір субсидій призначених, і там написано по березень місяць включно. Да. То це означає те, що ви щойно сказали, так? Да, да. Що в квітні буде перепризначена субсидія, і ці люди по всіх правилах наших мають отримати нову субсидію без всякої подачі заяви, ми маємо перерахувати. Я розумію. Але... Якщо дозволити, це розумію. Хотіла запитатися ще одне. Якщо людина не зверталася ні в 15-му році восени, там, чи влітку, чи навіть з 1 квітня, до сьогоднішнього дня не зверталася за призначенням субсидій, але зараз дійшло до неї, що можливо варто. Чи можна, наприклад, впродовж тижня, чи завтра, чи так, наступного тижня звернутися, що для цього потрібно, які саме документи? Ті ж, звернутися можна ті ж два документи, заява і декларація. І для звичайної людини, де все в порядку, всі люди є в наявності, всі доходи їх простежуються, цього достатньо. В складних ситуаціях, коли хтось із членів сім'ї невідомо, де знаходиться, а таких є багато, і не можуть знати про його доходи і де він їх отримує, то такі сім'ї поступають на комісії і розглядається, чи можна призначити субсидію у вигляді виключення за відсутності тої чи іншої особи. Є ще варіанти, коли неправильно заповнено. Таких було особливо по пошті приходило, неправильно заповнені документи. Один номер рахунку неправильно проставлений – це вже проблема. Номер індивідуальний свій замість трійки, вісімка, і починають шукати, і нема такого номера, і вже знов звертаються до людини, затягується час призначення. Тому складні речі трошки довше обробляються, прості речі. Приподала людина 15-го лютого, вона отримує з лютого місяця субсидію по лютий наступного року. Тобто з часу звернення? Так, да, на цілий рік. На цілий рік отримує. Літня буде там нульова, може, і ми повідомимо, що це нульова, люди вже розстроюються, але приходить жовтень, і йому приходить нове повідомлення, що субсидія таки є. Заява, декларація, да. Це два основні документи. Да. Для... Так і залишається. Сьогодні чи завтра да. Доповнення да. Захисту. Да. Так, так. Да, районних управлінь. В селах там просто, там все одно через соціального працівника всі діють. І це велика допомога. В містах трошки гірше, бо тут людина все-таки індивідуально має звернутися. Або хто досвідчений, може дійсно відправити по пошті. Хто впевнений, що він чітко розбирається в тому, що зробив, не зробив помилок, то може відправити і ми призначимо. А чи володієте ви інформацією на тому, скільки учасників ви вже мають сюди? Ну, а вони вимали статус, да. Тобто, і в чому? І про кількість загальну, можна сказати. Для системи субсидій учасники бойових дій, як правило, дуже рідко потрапляють, бо вони мають пільгу 75% на житлово-комунальні послуги на всіх членів своєї сім'ї. Система субсидій, нема такої офіційної цифри, але в середньому десь 65% гасить. Ясно, що знаходячись на пільгі в 75%, там краща допомога від держави. Більше ніж 1500 людей отримали статус учасника бойових дій. Скільки ще раз? 1500, є точна цифра, там за 1572, але я зараз не пам'ятаю, тут нема. Ну, на Чернівецькій області. А скільки ще чекаюських, які на нього претендують? Вас є така інформація? В обробці? Ну, як правило, десь 200-300 є ще документів. Ще чекають. Чекають. Але там, вони чекають, бо в нас це робиться за один день. Якщо людина приносить посвідчення учасника бойових дій, отримано через комісію, відповідно, в Києві, при своєму міністерстві, надзвичайні ситуації при своєму комітеті, Міністерство внутрішніх справ при своєму, оборони при своєму, бо раніше була загальна комісія. Тепер, як вони отримують, то вони за один день стають у нас, і моментом отримання пільг стає той день, коли вони звернулися до органів соціального захисту населення. Є проблема тільки у тих
людей, які звертаються до нас, але ще не мають цього посвідчення. У нього у посвідченні у цього є один такий слабенький момент. Там дуже багато залежить від командира частини, в якій служив той чи інший учасник антитерористичної операції. Не завжди командир має час, бо в нього є, він же більшість там ще в бойових діях приймають участь і невчасно повідомляють своє міністерство про всі відповідні документи, які були у цього учасника антитерористичної операції. А можна сказати, яких відомствах найбільші проблеми? Ні, я цього не знаю. Немає? Я цього не знаю. Але наші волонтери якраз допомагають цьому людям, бо вони вже пройшли з кимось із людей і можуть швидко підсказати, до кого звертатися в міністерстві, кому проїхати, щоб куди поїхати, щоб швидше оформити цей момент. Після отримання цього документу вже нема проблем ніяких. Для учасників АТО існують фактично три таких важливі речі. Значить, це перше, це оце отримати статус, друга – земельна ділянка. Ви знаєте, земельна ділянка, і це досить проблемна така ситуація, особливо у великих містах, бо в селах там простіше вирішується. І третій документ – це отримання різного виду допомог. Навіть на санаторно-курортне лікування люди не дуже їдуть. Вони в стані в такому знервованому, і їх щось відпочинок не дуже. От зараз, на даний момент, їх більше цікавлять оці речі. Наїхати пільг і отримати земельну ділянку чи на будівництво там ділянку. Вони якось там роблять, що на будівництво і земельна ділянка там щось може взаємозаміняємість якась є. Хто хоче будувати, той свою ділянку переводить на будівництво. У кожного є свої проблеми, але вони вирішуються, і губернатор на контролі це тримає, і Валерій Іванович Краснян допомагає всіляко цим людям, які от повернулися, не знають, куди звернутися. Він дає відразу консультації, йдіть туди, тут я допомагаю, тут робимо так, і люди вже відразу знають, що робити. Коли ти приходиш із зони бойових дій сюди, через 2-3 дні ти зіштовхуєшся з громадським таким життям, і тут треба, щоб тобі допомогли, бо тебе інші орієнтири на цей момент. Ну, от якраз громадськість тут допомагає найкраще. А то ще запитання. Так, ви говорили про великі залишки з минулого року. Я так розумію, що з бюджетом кошти не залишилось. Так, вони суми досить великі, бо останню суму повідомлень, які є, значить, по опаленню ми мали переплату, ми не зовсім, недоплату, я знаю тільки ті, що недоплати, 160 мільйонів. Але газовики витратили стільки, що ми їм ту суму проплатили, і ще 20 мільйонів приблизно були винні, які запротоколювали, і з 5 по 10 лютого зараз вони будуть виплачені. А ті віртуальні кошти, які ніби людям покладалися, то вони в розмірі десь приблизно 140 мільйонів на газ поки що провисають. Вони з державного бюджету 140 мільйонів. 140 мільйонів. Але люди їх і не використовували. Це гроші про запас. Січень з'їсть ці гроші. Це на 1.01.16 року. Січень трошки з'їсть, бо січень був холодний. А в лютому буде знов накопичення. Я думаю, що ця сума так і залишиться перекинута із державного бюджету в систему субсидій. І що з нею буде там далі, я вже не буду говорити. Але вона існує, і вона знаходиться на рахунках у людей, у кожної конкретної особи. І вона фактично може бути використана людиною і в літній період, і зараз при звичайній оплаті. А які людині використати? Ну, наприклад, вона може не сплатити якийсь місяць, навіть обов'язково час. Не потрібен яких окремих довідок, да. Так. Але це також в межах розумного, і треба рахувати, що у вас там є. То у вас може бути там запас 200 гривень, але взяли 600 гривень, не сплатили, то є ж запас ще, то треба рахувати це. Будь ласка, ще запитання. Ще коротко, з чим пов'язано те, що бачили з чергою?
час вже закінчився, вже всі, хто хотів отримати. Якщо був би теплий січень, в січні би не йшли вже люди, вже би, бо основна маса все-таки, коли перші платіжки появилися, то друга хвиля. Перша була хвиля в серпні, коли ми почали компанію, що приходьте, і там з'явилися страшні черги серед літа, чого не було. І трошки розгрузили осінь, але все одно восени було стільки людей, все одно більше, і все одно натовп, і ще хвороби тоді пішли, не найкращий момент. І січень залишився такий, що були черги. От зараз вони спадають, бо вже, якщо 130 тисяч сімей звернулися, я думаю, що це реально. От у нас 300 з чимось домогосподарств, але вони так поєднані, що їх не 300. Значить, там сім'я сина і сім'я одруженого, і сім'я мами з чоловіком літніх, вони досить часто проживають в одному місці. Але це одна, для нас це одне домогосподарство. Я думаю, що приблизно половина домогосподарств скористалася цими речами, а може й більше. Бо ці 300, вони десь групуються так, що їх трошки менше в реальному житті. Ну, я думаю, що ніби на все відповів.